2019 рік повинен стати для Покровська роком розвитку. Саме з цього розпочав свій виступ під час першого засідання Ради регіонального розвитку міський голова Покровська Руслан Трибушкін. Город Покровск сегодня развивается. Конечно же, наша задача вместе с громадой, с руководителями прописать стратегию развития, обсудить это в коллективах и поставить, принять решение, чтобы в течение 10-20 лет у нас были расставлены акценты. Завдяки децентралізації бюджет Покровська виріс з 300 мільйонів до більше мільярда гривень. І ці кошти дозволять втілити амбітні плани розвитку міста в життя. Если сейчас посмотреть на 2019 год, 632,3 миллиона – это собственные средства. Но мы понимаем, что из них нам надо 64,4 миллиона отдать в госбюджет. Это реверсная дотация, согласно законодательству. И мы ничего тоже с этим сделать не можем. Кроме того, мы знаем, что нам надо обеспечить выплату заработной платы, энергоносителей, медикаментов, питания, социальные выплаты в полном объеме. И эта сумма составляет больше 200 миллионов. Поэтому говорить, сколько у нас остается на развитие, то это чуть больше 300 миллионов гривен. Водночас у присутніх у залі виникло питання стосовно розподілу коштів. Я являюсь переселенкой и частным предпринимателем в том числе. Вот по себе замечу, что я наполняю бюджет городской, но при этом тоже управление социальной защиты старается сэкономить на мне, как на переселенке. С этим у меня вопрос, почему на 2019 год запланировано на культуру, например, 15 миллионов гривен, а на управління соціальної защити 5 мільйонів. Начальник управління соціального захисту населення зазначила, всі виплати переселенцям проводяться згідно українського законодавства. 5 мільйонів – це тільки матеріальна допомога по соцзащиті жителям нашого міста. Дополнительні фінанси. Це тільки матеріальне по заявленням. Бюджет нашего, Юлия Николаевна, вот я уточняю, это за прошлый год 360 миллионов. Что в них входит, в эти 360 миллионов? 360 входят. Это все финансирование госбюджета. Мы финансируемся с трех видов бюджета, как уже было сказано. И что касается переселенческих денег, которым был задан вопрос, это деньги госбюджета. У нас нет на данный момент задолженности ни по каким выплатам. Один із пріоритетних напрямків розвитку Покровська – енергоефективність та екологічна безпека. Кожне бюджетне підприємство та установа міста має відповідального за енергонагляд працівника. І проводячи облік енергоресурсів, вдалося зекономити 1 мільйон 600 тисяч гривень. Встановлено у місті 15 міні-котелень, які опалюють школи та дитячі садочки. Це також дозволило зекономити більше 4 мільйонів за минулий опалювальний сезон. Амбітні плани і на наступні 3 роки. Для инвестиций основных из направлений, которые мы видим по совершенствованию системы водоснабжения, водоотведения, это строительство локальных очистных сооружений. По программе НЕФКО в 2019 году будет реализация проекта установки уличного освещения новыми светодиодными светильниками. Проект порядка 21 миллионов гривен, 600 тысяч евро – это кредитные денежные средства, 400 – грантовые. За кошти державної субвенції планується встановити кілька блочних котелень, а за підтримки облдержадміністрації – розробити проєкт з будівництва сортувальної сміттєпереробної станції. Зміни очікують і на освітню галузь. За кошти Європейського інвестиційного банку наступного року капітально відремонтують школи номер 4, 6, 8 та 35. У 2020-му зроблять ремонти у 2, 3 та 12. Заплановане і відкриття інклюзивного центру. Зміни очікують і на міські дитсадки. Ми будемо реконструювати наші дошкільні навчальні заклади. Це дошкільний навчальний заклад номер 6 «Сонечко», в якому буде достроєно ще один корпус і пристроєно ще один поверх. І це буде 12-груповий дитячий садок. Та у той будівлі, де зараз у нас є ліцей «Надія», також буде сучасний дитячий садок, буде пристроєно ще один поверх, і також це буде великий гарний дитячий садок. Чимало змін очікує і на медичну галузь міста. Вже наступного року стартують ремонтні роботи у приміщеннях Центру первинної медико-санітарної допомоги та реконструкція кількох відділень ЦРЛ. Розроблена проєктно-кошторисна документація на реконструкцію головного корпусу. Ціль – створена відділення невідкладної допомоги. Також розроблена проєктно-кошторисна документація на акушерсько-гінекологічний корпус і будівлі жінської консультації.
Сергій Шутько розповів, що з 2020-го має запрацювати нова модель фінансування медзакладів другого рівня. Але деякі підприємства Покровська вже з наступного року отримають страхові полюси. Ми плануємо в 2019 году застраховати медиків, учителів, педагогів і працівників соцсфери. Я думаю, що отримаємо опит, отработаємо систему і з 2019, або вже з 2020 року продовжимо внедряти це вже, скажімо, в інші організації. Наприкінці засідання мер Покровська зазначив, за кожним напрямком розвитку буде закріплено заступника міського голови, який відповідатиме за план перспективного розвитку міста. А вже в січні планується розпочати його широке обговорення.